Премудрість, прості, вислухаймося Твоє Євангелія, милості. І Духа від Твоя. Від Луки, свято Євангелія, читання. Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця сішено Господа слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, що мені помогла». Озвався Господь до неї, промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відійметься від неї». Коли він це говорив, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: «Блажене лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блажені ті, що слухають Слово Боже, і зберігають його». Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Він же сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають Його». Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша церква відзначає ведення в храм Пресвятої Богородиці. Як ми знаємо, що батьки Богородиці Йоаким і Анна, вони були безплідні, вони не могли мати дітей. А в цей час вважалося, що якщо хтось не мав дітей, то він був неблагословений Богом. Тоді люди всі, так можна сказати, відсторонювалися від тих людей, бо вони не є благословені. Однак Йоаким і Анна, вони не опускали рук, вони не розчаровувалися, вони не звертали уваги на те, що люди про них говорять, але вони далі вірили, молилися і просили. І Господь вислухав їхні молитви, дав їм дочку Марію. Коли ж Марії виповнилося 3 роки, батьки привели її до храму на служіння. 3 роки дитині, вони не могли мати дітей, великий скарб для них, а вони приводять до храму і віддають на служіння. Віддати на служіння – це означає віддати тим, хто є в храмі, щоб та дитина вчилася, щоб вона допомагала, а потім через деякий час її забирали додому. Для батьків це, напевно, є тяжко зробити, віддати те, що для тебе є найцінніше, те, що ти найбільше очікував, і віддати до храму, віддати Богові. Бачимо, що Йоаким і Анна є для нас прикладом. Прикладом тим, як ми маємо поступати в нашому житті, як ми маємо поводитися з нашим Богом, Небесним Батьком, що ми також повинні приймати те, що нам Бог дає, і не боятися Йому довірити в Його руки, навіть своїх дітей, це, що є найцінніше для нас. Однак також цінним даром, яким Господь Бог кожного з нас надарував, пообдарував, це є наше життя. І ми також повинні про це пам'ятати. І ми також повинні приходити на служіння до храму. Ми сьогодні є на святій літургії, ми прийшли сьогодні на служіння, але також Господь Бог кличе, щоб і ми служили тими талантами, якими ми маємо. Йоаким і Анна, вони вже були старші віком, вони вже не могли фізично працювати, можливо, вони вже молилися, підтримували словом добрим, молитвою, але вони віддали свою дочку, щоб вона допомагала. Так само і кожен з нас повинен допомагати у храмі, служити тими талантами, якими Господь Бог нас наділив. Хтось може щось одне зробити, хтось щось друге може зробити, хтось має талант, в іншому може допомогти.
але також повинні пам'ятати, що навіть якщо вдома ми робимо нашим ближнім добро, ми також служимо для них. Бо, каже Христос, усе, що одному з найменших братів зробили, ви мені зробили. Отож, пам'ятаємо, що Господь Бог дав великий талант, наше життя. Не закопуймо його, ідімо на служіння молитовне, на служіння нашими дарами. І тоді Господь Бог дасть нам ще більший дар – Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу!